11.30 на годиннику, і це час новин на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. 25 вчителів із Житомирщини сьогодні змагаються за перемогу в обласному етапі конкурсу «Вчитель року». У кожній номінації, а це кращий викладач хімії, образотворчого мистецтва, історії зарубіжної літератури та вчитель початкових класів – по 5 учасників. Сьогодні вони проводять відкриті уроки у школах Житомира. Зокрема, вчителі зарубіжної літератури змагалися у загальноосвітній школі номер 17. Як це було та коли визначить переможця, дивіться далі. Ми відібрали 5 найкращих вчителів, які сьогодні проведуть по одному уроку. І сьогодні вже вирішиться, а хто буде найкращий, хто поїде захищати Житомирську область на всеукраїнський етап. Один з цих 5 буде переможцем і 4 лауреати. Журі оцінюють учасників за тими критеріями, які розроблено у всеукраїнському конкурсі. От, наприклад, урок оцінюється максимальна кількість 60 балів. Оцінюється знання предмету, методична компетентність, науковість, творчий підхід, спрямованість на формування цін знань, предметних компетентностей, ключових компетентностей. За цими критеріями і члени журі, які в склад яких входить, по-перше, кращі вчителі області. Проведення таких конкурсів, воно спрямоване на творчий зріст вчителя. На протязі всього конкурсу ми відмічали такий взаєморозуміння між вчителями-конкурсантами, взаємодопомогу і доброзичливість. Вчитель малювання Андрушівської школи номер 1 Валентин Ковальчук у вільний від роботи час малює ікони. Його релігійні мотиви прикрашають близько 10 храмів регіону. Що надихає майстра на творчість, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Отже, діти, ми сьогодні будемо малювати тих птахів, які живуть в нашому районі. Назвіть, будь ласка, птахів, які ви знаєте. Він вчить дітей малювати 35 років. Учні Андрушівської школи номер 1 кажуть, що Валентин Андрійович може навчити малювати будь-якого учня. Він проводить свої уроки дуже весело, з ним ніколи не сумно. І він завжди такий, в нього характер такий позитивний, життєрадісний. Коли ти малюєш просто, воно в тебе не виходить, а якщо слухаючи Валентина Андрійовича і малюючи по схемам, як він показує, то виходить дуже гарно. Для мене діти, ну це як робочий матеріал, як пластилін, як глина. От що ти з нього зліпив, то в результаті така людина виходить. Завдання вчителя, батьків – це спільна робота у вихованні підростаючого покоління. Ікони для церкви села Гардишівка Валентин Ковальчук писав упродовж року. В нашому храмі на сьогоднішній день знаходяться 4 ікони, які написані Валентином Андрійовичем. Ікони написати – це треба мати дар. Дар від Бога. Мало того, що написати, треба вивчити життя святого. І саме передання ікон передається те життя, яким жив святий. Звичайно, для такої роботи потрібно готуватися духовно, щоб по-справжньому просити благословіння священника, постити, потрібно готуватись для цього і відповідально ставитись до такої роботи. Відчуваєш якусь свою часточку Бога в серці? «Мій дім, моя майстерня, виставковий зал одночасно», – каже Валентин Ковальчук. У його будинку зібрані більше 100 картин. Тут і пейзажі, і натюрморти, є і філософські твори. Усе це майстер написав упродовж 30 років. «Іноді ідею виносиш дуже довго, іноді це буває спонтанно. От, якщо вже взявся за якусь роботу, яка в уяві твоїй ескізно вже вона пророблена, виписана, тоді легко все і переносити на полотно, на основне полотно. Не тільки вдома, по пам'яті, за уявою, виїжджай на пленер, пишу з натури, пишу етюди, потім вдома тут вже їх переношу на полотно. Надихає художника на творчість кохання і любов. Валентин Ковальчук розповідає, що дружина Людмила та муза, яка завжди поряд з ним.
Мені цікаво з ним жити. Я для себе в своєму житті відкриваю деякі такі речі, яких я до цього ніколи не бачила і не знала. Тому жити поруч з такою людиною – це просто одне задоволення. Зараз Валентин Ковальчук завершує написання ікони для храму села Нехворощ. Художник каже, що під час роботи наче спілкується із Всевишнім. Створення ікон – це як і молитва, це розмова з Богом. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир. Житомирський волейбольний клуб «Житичі» вперше став володарем Кубка України з волейболу серед команд Суперліги. У спорткомплексі «Динамо» вчора відбувся фінал Кубка між командами «Житичі» та волейбольним клубом «Решетилівка» з Полтавщини. Про результат поєдинку в сюжеті Сергія Богінського. Це фінальна гра між командами «Житичі» з Житомира та командою «Решетилівки» з Полтавської області. Полтавчани не змогли скласти конкуренцію «Житичам» і в підсумку поступили з рахунком 0-3. Що ви скажете про гру «Житичі»? Молодці, молодці. Обіграли нас в попередньому етапі кубку вдома в себе. І тепер також обіграли, так що молодці. Ігри зібрали понад 500 вболівальників. Рівень гри дуже високий. Я скажу, навіть по вчорашньому ігровому дню, коли зустрічалися команди Чернігова і команди Решетилівки, команда Житомира і команда Львова, всі вболівальники отримали масу задоволення, тому що такого рівня гри ми в Житомирі ще не бачили. У поєдинку за третє місце команда Львова перемогла суперників з Чернігова також за рахунком 3-0. Сергій Богінський, Сергій Безалюк, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Житомир. А далі інформація від синоптиків, які прогнозують на сьогодні ясну погоду без опадів. Вітер південний до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 4 до 13 градусів тепла. Зараз у Житомирі плюс 11 градусів. І на цю годину все. Слідкуйте за оперативними подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. І також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». З вами була Олена Ваховська. Побачимось.